Сьогодні у нас щотижнева акція «Не мовчи, полон вбиває», щоб нагадати суспільству і владі, що вже 41 місяць наші військовополонені, наш Маріупольський гарнізон знаходяться у ворожому полоні. І ми не маємо права мовчати. Ми їхній голос на свободу, за волю. І якщо ми не будемо проводити акції, якщо буде тиша, наші хлопці там будуть пожизненно сидіти. І ми всі бачимо, обміни йдуть повільно. Но хочу сказати, що за Азов забули. По Азову немає обмінів. Останній обмін обміняли тільки 2 азовці. Знаходяться 849 азовців у полоні. Кожен раз хтось приїхав.